Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крахмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у програмі до вашої уваги різдвяне дійство «Радуйтеся всі люди». Колядують, віншують, жартують артисти Тернопільської філармонії. Запрошую до перегляду. Тернопільська обласна філармонія є високопрофесійна мистецька установа, де звучать симфонії, де звучать арії з опер, де звучать опери в концертному виконанні. Але в нас також є колективи народного спрямування. Це, для прикладу, академічний ансамбль танцю «Нацбручанка», академічний ансамбль народної музики «Візерунок», солісти, вокалісти, які співають не тільки класику і арії з опер, але й українські народні пісні. Тому перед різдвяними святами ми вирішили створити таке дійство, яке ми назвали «Радійте всі люди», для того, щоб показати тернополянам, враховуючи те, що в нашому славному місті Тернополі живе переважна більшість вихідців села, власне, оце дійство наші традиції. В
цьому дійстві є елементи святої вечері, маланки, вертепу. Також звучать колядки і щедрівки, як традиційні, так і на музику професійних композиторів, скажімо, Микола Лисенко. Ми запросили Миколу Миколайовича Шамлі для того, щоб він нам допоміг створити музику для цього дійства. І, на мою думку, нам це вдалося. Ми вже людям показали і в Тернополі, і в Чорткові, і в Козові відгуки якнайкращі. То я принагідно хотів би подякувати всім артистам філармонії, які безпосередньо брали участь в цьому дійстві. І я хочу запевнити тернополян, що і надалі ми будемо вас запрошувати і дивувати своїм мистецтвом. Нашу Тернопільську філармонію я хочу від каналу ТВ4, від себе поздоровити з присвоєнням звання двох колективів, звання академічні. Це «Веселі галичани» і ансамбль «Збручанка». Я особливо щасливий, тому що я багато творчих справ маю з «Збручанкою». Я дуже довольний, що «Збручанка» в кінці кінців отримала звання академічне, може розшириться колектив і танцювальний, і оркестровий. Я так мрію, щоб в оркестрі з'явилось хоча б 4-5 скрипок відносно складу. Це таке, хай Тернопільська філармонія ще росте. Я от за ці 3 роки, то я побачив, що філармонія йде вперед. Мене то тішить, я думаю, не тільки мене, то всіх нас, які... Бо треба, щоб професійні колективи мали якусь пошану.
Ну, а відносно різдвяного свята, я почну з того, що подзвонив мені Ярослав Петрович і каже: Микола Миколаївич, для вас робота. Ну, та от ми зустрілися, Іванонків Богдан Михайлович, Ярослав Петрович, почали говорити. Я спочатку подумав, що то буде якось не дуже серйозно, ну, в смислі, в якому плані, тому що воно може бути скучновато, бо то вокал, хори, тріо. Але моя задача там була не дуже велика, мені треба було розписати колядки на оркестр. Такі колядки, які деякі я знав, а багато я не знаю, а ще багато я і не знаю, і не тільки я, і багато і хоровиків, і всіх, хто, бо колядок, здається, дуже багато, ми просто не знаємо. Ну, почалося з того, що от я, скажу, був не впевнений. Ну, почав писати все то і попав на першу репетицію, але там я побачив велику роль. Крім того, що Богдан Михайлович там величезну мав роботу, то ж солісти, тріо, квартет, хор, все то визвучити, зібрати їх докупи, все. Ну, і велику дуже роботу зробила Ганна Хомівна відносно театралізації, написати такий сценарій. Получилося дійство вокальне, театральне таке можна назвати. Та не можна, воно так і сталося. То получився театр. Але театр – те одне, а виконання хорове, там, ансамбльове, все це я маю на увазі. Музика вся, то було на височайшому професійному рівні. Я от сидів в залі, і я відчував, як тільки йде якась знайома колядка, то весь зал підспівує. Люди отримали колосальне задоволення. І я пройшов там десь, я знаю, години 20 чи більше. Я не замітив навіть, скільки пройшло часу. Я такий був піднятий настроєм, я йшов додому, жінка моя, вона взагалі, бо на Західній Україні тут тільки робиться. Я беру оці 3 роки, брати прошлий, позапрошлий рік, коли йшли вечори на хуторі поблизу Диканьки, вийшло теж так, вони працювали, філармонія працювала кожен день по 2-3 концерти, і люди 2 місяці ходили. Це дійство, ця традиція народна ще і перетворюється в театр, ці і вечори, і різдвяне свято. Я взагалі, я стільки послухав красивої, в колосальному виконанні. Я думав, що я хор не зможу слухати, бо я не люблю, коли сопрано дуже високо співають. Але ля собі моль звучала запросто. В 3-й октаві сопрано, так м'яко все. Ну, все то понятно, що Богдан Михайлович, його робота відзначити тут, та він і заслужує. Заслужує велику похвалу. Ну, таке вийшло, і я радий, що це вийшло таке велике свято. Я би ще хотів. Отаке, ну, це я би хотів. Ми би хотіли, щоб оце і вечори, і це різдвяне вокально-театральне, допустимо, я так вже називаю різдвяне свято. От би повезти десь на Східну Україну, щоб там люди побачили, там далекі люди від такого. Ну, знаєш, ой, там Західна Україна. Колись покійний Олександр Владимирович Данішкін мріяв зробити ансамбль танця західних областей. Але пан Павлович Вірський не дозволив, бо є один ансамбль. Ну, а хоч такими справами, коли згадується, коли то як затверджено, чи як то сказати, що ми таки живемо, бо свято не в тому, щоб випити і закусити. Ні, треба, щоб люди прийшли. Я ж бачив, як люди. Ну, я знаю, ну, якщо співають люди разом з залом, якщо знають, то вже велика справа, філармонія постаралася на височайшому рівні. Старуйте за всі у
Я вдячний всім, всім учасникам, всім колективам, всім людям дирекції, всім, які підтримали, керівникам колективу, які підтримали цю ідею. Ну, скажіть, що є для нас, дітей, які повиростали в Коляді, в Різдві, так скажемо, у вертепі, що ми ходили по снігах, з крилами на плечах, в снігу, в холоді, колядували попід вікна. Для мене це, припустимо, є і казка, і правда, якась містика, і вся краса. І хочеться, щоб коли в той час, коли ці десь речі зникають, і перебуваючи в селі, бачиш, якому в жалюгідному зараз стані, і коляда, і всі ці дійства, вони дійсно так обміліли, так стали якимись такими, знаєте, дуже такими примітивними, що хочеться це показати на сцені цікаво, професійними колективами. І єдиний, хто це має можливість, це філармонія це зробити. Я так все думав і переконаний був цього року, коли... Знаєте, ми говорили на художній раді в директора кабінеті, і я це виносив, я це хотів побачити. Тому я приходив колись в попередні роки, коли не працював в філармонії, приходив, тут були гарні концерти, симфонічним оркестром, співаки співали. Ви знаєте, но такого дійства, яке би десь торкнулося за душу, що ми бачили це, виросли в ньому, його не було. Я хотів би це було. Ну, потім, коли я в них з пропозиції мене підтримали в тому всьому, ідею, як це зробити, все. І коли воно десь у роботі не дуже йшло, не дуже клеїлось, люди мають концерти, люди виїжджають, не дуже воно то все. Боже, я думаю, а що буде, як воно все завалиться? І не буде цікаво, то, звичайно, я буду винен в тому всьому. І то була б рація там. Але, знаєте, спочатку люди десь, можливо, і не дуже так, бо то люди, кожен має свої обов'язки і так далі. Але людей потім зацікавило. І цих музикантів, які грали, і Миколу Шамлі, який зробив все аранжування для оркестру, талановитіший чоловік, і всіх цих ансамблів, солістів, і хор, який також спочатку, знаєте, то ж треба вчити все на пам'ять, бо то ж на сцені без партитур треба співати, між іншим. І на кінець я вам так скажу, що десь воно може не дуже все... Ще так, якби гладко, не дуже десь, може, витягнено до такого. Але щирість якась була в людей. Бо люди, може, хтось знає, може, хтось не знає, але підсвідомо, знаєте, у нас так, як у вовка є почуття лісу і стада свого, знаєте, зграї, так у людини є оці і ці речі. І ці речі ніхто не може викинути з людського і крові нашої. І люди тоді десь так, знаєте, загорілися. Мені самому було, я пару раз... Чуть не забувся і не вступив десь оркестром не в тих місцях, бо настільки був зал уважний. Люди так, я чув їх за плечима, як дихають люди, знаєте, дихаються. І я вважаю, що ми правильно зробили. Такого на сьогоднішній день треба більше таких концертів. Треба академічних концертів само собою, симфонічних, фортепіано, інструментальних, безперечно. Але і це має бути. На такі свята, як Різдво. Як на Великдень, має, знаєте, кров наша повертатися перерозданий стан. Знаєте, тому що, якщо це забути, це і його опустити, то я думаю, знаєте, що це не то, що світ збідніє, але ми вже збідніли, а тоді вже не будемо вже взагалі мати про що говорити. Oh!
Ви переглянули фрагменти різдвяного дійства «Радуйтеся всі люди». Для вас колядували артисти Тернопільської філармонії. З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі «Веселих свят».